Законодавство штату Каліфорнія у США вважається одним із найсуворіших. До 2018 року марихуана тут була під суворою забороною. Та незважаючи на це, дві жінки спокійнісінько вирощували її у себе вдома. Сестри Кейт і Дасі – самопроголошені монахині, які прагнуть допомогти нужденним. Із вирощеного канабіса вони виготовляють мазі, есенції та мило. Уся продукція має лікувальні властивості та допомагає при болях та судорогах. Кожний засіб створюється з особливою ретельністю та любов'ю. Над кожною партією вони читають молитви. Наразі в їхньому невеличкому ордені всього 7 послушниць, які перетворили своє благочестя на процвітаючий бізнес. А в Україні вирощувати коноплю не можна навіть монахиням.